Гіщенко Андрій, 22-й Мостовий Андрій, 90-й Марчуанія Тимур, 19-й Павло Артем, 20-й Безбородко Денис, 12-й Картишов Єгор, 32-й Імеренов Максим, 7-й Огір'я Владислав. Капітан команди 45-й номер Паворов Денис, 23-й номер Нівчанінов Дмитро, головний тренер футбольного клубу «Десна» Чернігів Олександр Рябоконь, президент футбольного клубу «Десна» Чернігів Володимир Велій. Шановні друзі, ми повертаємось до Чернігова на стадіон імені Юрія Гагаріна. Другий тайм матчу 20-го туру чемпіонату української прем'єр-ліги. Десна приймає київське «Динамо». «Динамо» попереду 1-0 після першої 45-ї хвилинки. Томаш Кіндьора на 25-й хвилині забив цей м'яч. М'яч, який і стратегічну перевагу в тому числі киянам дає. Десна закрилась у першому таймі. Олександр Рябоконь побудував гру за схемою з п'ятьма захисниками. Десна захищалась величезними силами, дуже глибоко, і динамівці не мали гольових моментів у першій половині зустрічі, незважаючи на те, що величезну її частину провели на чужій половині поля. Після стандарту, після кутового, забив Томаш Кіндьора, класно відклеївшись від Дениса Фаворова. Ну і тепер ультраоборонна гра Десні нічого в цьому матчі не дасть. Потрібно думати про атаку чернігівській команді. Зрештою, наприкінці першого тайму чернігівці дали нам зрозуміти, що готові думати про атаку і щось на зразок штурму штрафного майданчика «Динамо» нам продемонстрували. Проте без гостроти Денис Бойко у гру не вступав у сьогоднішньому матчі. Десна забила в першому таймі, але Імереков зробив це з офсайду, теж після стандарту, подачі зі штрафного, втім, з офсайду. Неприємна новина першої половини зустрічі, травма ударного форварда «Динамо» Франа Соля, який пошкодив плече і з допомогою лікарів покинув поле. Я підозрюю, що у лікарню повезли Франа Соля. Прямо от зі стадіону. Назарій Русин вийшов на поле на останні хвилини першого тайму. Він активно розминався у перерві. І зараз він розпочинає другу половину зустрічі у складі київського «Динамо». У Десни замін немає. Зверніть увагу, 5-4-1. Зараз загальний план розташування Десни в обороні. І «Динамо» атакує. Циганков.
втрачає м'яч Віктор Циганков. Так само дуже швидко помиляється футболісти Десни. Якість поля. Якість поля теж викликає певні запитання. Багато браку у виконанні футболістів як однієї, так і іншої команди. У Динамо трішки менше, тут помітна вища індивідуальна якість футболістів, індивідуальний клас. Проте, знову ж таки, коли на складному полі ти стараєшся грати першим номером, контролювати м'яч, якість поля дуже важлива, і моментами було помітно, що зараз атака Динамо, удар по воротах Литовки, м'яч у його руках, Віталій Буяльський пробиває зараз. Було помітно, що часом поле заважає футболістам Динамо швидко втілювати в життя прийняте рішення. Десниця теж стосується, тому що для чернігівської команди, враховуючи манеру гри, яку вона обрала на сьогоднішній матч, максимально швидкий вихід з оборони в атаку дуже важливий. І теж були епізоди в першому таймі, коли здавалось, є можливість вискочити в контрвипад господарям поля. Проте, то м'яч десь трошки не так від газону зрикошетить, то передачка не пройде і все. І можливість втрачено. Тут же нав'язується боротьба футболістами київського «Динамо». Сергій Сидорчук, як хвилеріз, так, як такий яскраво виражений опорний півзахисник, дуже корисним був у першому таймі. Футболіст, що забезпечує баланс в центрі поля «Динамо». Футболіст, який брав на себе функції гравця, що розвиває атаки в ситуації, коли на це не наважувався жоден із центральних захисників. Бурда спробував було, але кілька разів помилився при передачах. І старались як Бурда, так і Шабанов. Спочатку Сергія Сидорчука шукати пасом, а далі вже власне, під нього партнери підлаштовувались, пропонуючи Сидорчуку той чи інший розвиток атаки. І відзначаємо той факт, що чимало потенційних контрвипадів суперника Сидорчук зірвав. Зараз динамець відбирає м'яч на чужій половині поля, зробив це Шепелів. Шепелів пасує на Циганкова, пас Циганкова проходить, скидка, удар по воротах і добити встигне. Не встигає Віталій Буяльський добити. Дуже здорово зараз в дотик віддав передачу Буяльський. Тут і Шепелєва потрібно відзначати, який м'яч перехопив. Далі рішення Циганкова з хорошим пасом, проникаючи передача на Буяльського, і Буяльський дуже тонко відіграв в епізоді, скидка в дотик на Русина, Ігор Литовка парирує удар Русина, подача, штрафний майданчик Десни, боротьба за м'яч, і Міреко грає головою, і Міреко вибиває м'яч тепер же ногою в аут. Показує Миколенко, що дісталось йому тут від і Мірекова. Ну от епізод. Ми згадуємо попередній матч Десни проти Київського Арсенала. Точно за такий же момент у ворота Арсеналу арбітр призначив пенальті. Щоб нічого не сплутати, Олександр Дердо був арбітром цього матчу. Зараз Ярослав Козак. Ну, Дерда, правда, розкритикували фахівці в Україні. І Ярослав Козак зараз показує те, що не бачить жодних підстав для призначення 11-метрового ворота Десни за ось цю боротьбу і Мірекова із Миколом. Хоча, ще раз повторюю, в минулому турі абсолютно ідентичний епізод. До складів команд Ігор Литовка у воротах Десни, в обороні справа Денис Фаворо, зліва Дмитро Немчаніно, в центрі Тимур Парцвання, Максим Імереков та Андрій Гідченко, середня лінія Владислав Огір'я, Андрій Мостовий, Артем Фаворо, в опорній зоні Ігор Картушов під нападником і на вістрі атаки Денис Безбородько. Така розстановка Десни. Про розстановку футболістів київського «Динамо» говорити складніше. Поясню, чому функції Віталія Буяльського. Номінально, в принципі, можна називати його лівим вінгером, але в першому таймі він абсолютно не грав на цій позиції. Значно розширив Віталій Буяльський зону свого впливу на гру «Динамо», давайте скажемо так, і де завгодно, але тільки не на позиції лівого вінгера відіграв в першій половині зустрічі Буяльський.
Про це потрібно теж говорити, на цьому можна акцентувати. Знову ж таки, ми говоримо про те, що цілком вірогідно саме з таким складом Динамо буде грати в Лізі Європи проти Челсі в 1/8 фіналу на Стемфорд-Брідж. Ну от момент із атакою Динамо, Шепелів здорово тут грає. Не віддає передачу на Русина, той був в офсайді, а далі Циганков пас на Буяльську. Буяльський в дотик скидка на Русина і пробиває Назарі. Парирує Ігор Литовка його удар. Свій перший м'яч у складі Динамо на внутрішньоукраїнській арені забив Русин. Тут, на цьому стадіоні, в 1/4 фіналу Кубка України у 2017 році Назарій вийшов на заміну і вразив ворота Десни. 2-0 тоді Динамо перемогло. 1-0 великі Яни. Дуже непростий матч. Це був листопад 2017 року. Складні погодні умови. Шалена просто підтримка вболівальників Десни. Динамівці забили, але Десна створила проблеми обороні киян, і Русин цим голом у ворота чернігівської команди зняв усі запитання стосовно результату матчу. Штрафний на користь Динамо призначає Ярослав Козик, і після цього стандарту про склад Динамо поговоримо. Тут знову ж таки Артем Фаворов м'яч грає. Артем Фаворов грає м'яч, не було порушення правил. Подивіться, абсолютно чітка гра в м'яч, це суддівська помилка з точки зору трактування епізоду. У Фаворова жовта картка є у першому таймі. Динамо здобуває право на штрафний, Циганков готується до виконання стандарту. На повторі, погодьтеся, чітко видно, Фаворов грає в підкаті в м'яч. Це однозначно, тут без жодних сумнівів. Є Циганков і переводить м'яч на кутовий Ігор Литовка. Хороший сейв голкіпера Десни. З-під поперечки дістає м'яч воротар. Кутовий буде виконувати Динамо. Відбивається чернігівський футболіст. Шепелів знову найкращий на підбиранні. Шабанов. Падіння. Зараз ігнорує його арбітр. Шапаренко, подача, рикошет, і забирає м'яч у руки Ігор Литов. Склад Динамо, Денис Бойко у воротах, 4 захисники, справа Томаш Кінджора, зліва Віталій Миколенко, в центрі Микита Бурда та Артем Шабанов. Середня лінія, Володимир Шепелів, Сергій Сидорчук у опорній зоні, Віктор Циганков, правий вінгер, Микола Шапаренко під нападником грає, Віталій Буяльський номінально лівий вінгер, але Буяльський дуже часто грає. Грав у першому таймі поруч із опорною зоною. Зараз от ми бачимо більш загальний план, і Буяльський якраз от в зоні лівого інсайда м'яч зупиняє, віддає передачу на лівий фланг. Назарій Русин на вістрі атаки Динамо в другому таймі. Він замінив Франа Соля травмованого. Віталій Миколенко. Ці переміщення Буяльського в центр відкривають коридори для підключень Віталія Миколенка. І Віталій охоче підключається до атаки. Удар по воротах Литовки, дальній удар, Сергій Сидорчук пробиває і на кутовий переводить м'яч Ігор Литовка. Миколенко здорово відіграв і проти Олімпіакоса. У матчі відповіді особливо і проти Луганської Зорі. Якраз Миколенко і Вербіч чимало проблем правому флангу оборони команди Вернедуба створили. Динамо створює тиск на ворота Десни. Інджора, подача. Відбиваються футболісти Чернігова, але Шабанов вдало грає на підбиранні. Огір'я навпаки помиляється, повинен був вибивати м'яч Владислав Огір'я, але не влучив. Буяльський. Сидорчук, Шепелєв. Сидорчук направо переводить, Кінджора, забігає Шепелєв у зону правого вінгера, але з ним відпрацьовує до кінця Парцвання, вибиває м'яч в підкаті за межі поля. Кінджоров кидає за боковою лінією. Буяльський. Сидорчук. Шепелєв. Кінджора. Простріл. Не доходить м'яч до Назарія Русина. Соль в першому таймі теж потрапив під дуже пильний нагляд трьох центральних захисників. Десни.
і був непомітним. Шепелєв іде в дриблінг, здавалось успішно, але зрештою Парцвані зупиняє цей прохід Володимира Шепелєва, і Володимир порушує правила. Проходить Німчанінова, проходить Мостового, Парцвання із м'ячем, і далі фол Шепелєва. Це удар Сидорчука. Непростий удар для литовки. Але голкіпер на висоті. Гурда. Шапаренко, точна передача назад. Сидорчук. Довгий пас у його виконанні, в положенні поза грою Рус. Трошки раніше, ніж потрібно, стартував Назарій Русин. Не була ще готова передача від Сергія Сидорчука. Назарій забіг в офсайд. Два м'ячі в нинішньому сезоні забив Назарій Русин в прем'єр-лізі. Приніс перемогу в матчі з ФК Львовом у першому колі 1-0 наприкінці під самісіньку завісу поєдинку, відзначившись. Ну і забив матчі проти Чорноморця, але одесити відігрались. Контратака Десни. Мостовий. Неточна передача Мостового. В простій ситуації з пасом помиляється Андрій Мостовий. Просто потрібно було вкотити м'яч у вільну зону, куди зміщувався Денис Безбородько. Але цей прийом не виконав 22-й номер Десни. Циганков. Назад скидає м'яч, помиляється при передачі Кіньджора, але динамівці не дозволили скористатися цією помилкою супернику. Тут дуже добре Мостовий проходить крізь трьох опонентів. І ви бачите непорозуміння із Безбородьком. Цілком зрозумілий маневр Безбородька. Показує, просто вкоти, от нічого не потрібно видумувати. Просто вкоти туди у вільну зону. М'яко, зручно, в вільну зону, куди зміщувався Денис Безбородько, втікаючи від опіки оборонців київського «Динамо». Якщо правильно, зручно вкотити, цілком вірогідно, що відразу з першим же дотиком міг пробивати по воротах «Динамо» Безбородько із меж штрафного майданчика. Це було б небезпечно. Проте Андрій Мостовий не виконав. Не виконав правильно цей пас. Кіньджора віддає передачу на Шабанова. Зверніть увагу, Десна, програючи, не змінює свого плану на гру. Прекрасно розуміють чернігівські футболісти, що зараз розкриватись їм поки рано, щонайменше. Це «Динамо» показує, на що здатне, отримуючи простір. Знову ж таки, матч проти Луганської «Зорі» був дуже яскравою ілюстрацією в цьому аспекті. Помиляється Бойко при передачі. Небезпечно може бути. Картушов не віддає пас на Безбородька. Була напруга зараз біля воріт «Динамо». Шапаренко нав'язує боротьбу Парцвані. Гідченко підстраховує свого партнера по команді. Підкаті вибиває м'яч. Кіньджора в м'ячі заплутався. Грає на Бойка. Той вибиває просто. Просто далеко вперед. Парцвані головою скидає м'яч в центр. Огіря грає назад. Гідченко пасує на Імірекова. Іміреков. Пас праворуч. Денис Фаворов. Сидорчук зупиняє прохід Фаворова. Нав'язує боротьбу, вибиває м'яч в аут. Огіря. Мостовий. Німчанінов. У вільну зону зараз котить м'яч Мостовому. Той виконує простріл і дуже вдало тут відпрацьовує Шепелєв на оборону. Спокійно читає прострільну передачу потенційно від Мостового і блокує її. От момент. Хотів зберегти м'яч Денис Бойко, віддавав передачу ближньому і
Віддав невдало. Шепелєв. Перехопив м'яч зряче. Шукав пасом Циганкова. Андрій Богданов вийде на поле у складі Десни. Чернігівська команда з м'ячем на чужій половині поля. Огіря, втрата м'яча. Циганков переводить ліворуч неточно. Денис Фаворов. Передача штрафний майданчик Динамо. Шабанов закриває корпусом м'яч від Артема Фаворова і з м'ячем Денис Бойко. П'ять тисяч п'ятсот болівальників присутні на матчі. Стадіон імені Юрія Гагаріна у Чернігові все ще чекає на реконструкцію. І тоді здатен буде вміщати більше глядачів. По-моєму, 10 чи 11 тисяч він здатен вмістити. Сидорчук. Класно грає на лівий фланг Сидорчук. Миколенко з м'ячем. Скидка на Бояльську. Бояльський проштовхує м'яч у вратарський майданчик. До Русина не пускають м'яча захисники Десни. І знову ж таки, грамотна робота Віталія Миколенка. Величезна група футболістів Десни у штрафному майданчику. Чисельна перевага у них. І вирішив не робити банальної верхової подачі. Віталій Миколенко. Мало того, що чисельна перевага, плюс перевага в зрості, в антропометрії у захисників Десни. Ось зараз Гіченко спокійно вибиває м'яч недалеко. З лету б'є Володимир Шепелєв. Але б'є вище. Цими підключеннями Миколенка не факт, що лівий вінгер потрібен Динамо. Особливо, коли хотів сказати, його нема, але дивлюсь на лаву запасних, та є футболісти, які можуть зіграти в цій позиції. Сід Клей нам показав, що може грати в цій позиції. Так, тож Цитайшвілі. Андрій Богданов міняє кого? Не бачу. Дмитра Німчанінова. Будуть перестановки. У Десни. Мостовий піде на лівий фланг оборони. Андрій Мостовий був основним лівим захисником Десни у першій частині чемпіонату. Був одним із найкращих її футболістів. Богданову 29 років, він вихованець київського «Динамо». Останнім клубом Андрія був польський клуб «Арка Гдиня». І от взимку, в січні, Богданов повернувся в Україну і підписав контракт із «Десною». Дебютував вже в матчі проти «Арсеналу». І зараз друга поява Андрія Богданова. Цього разу із лави запасних на полі в складі «Десни». Ну, дебютує перед новоспеченими рідними трибунами Богдан. Бурда зупиняє контратаку Десни, виграючи боротьбу за м'яч у Безбородька. Безбородька, який якраз от від одноборства був дуже продуктивним в першому таймі. Чогось більшого партнери для нього не створили. Звичайно, форвард забивати повинен. Щоб забивати, потрібно бити по воротах. Бо Збородько навіть можливості для удару не мав. Русин порушує правила. Дуже настирний футболіст Назарій Русин. 20 років йому. Вихованець футбольного клубу «Львів». Влітку 2015 року із ФК Львів у «Динамо» перейшов Назарій Руса.
І, звичайно, це дозволяє в перспективі називати його вихованцем київського «Динамо». Ви знаєте, що за правилами УЄФА гравець, який до досягнення віку 21 року не менше 3 сезонів провів у системі клубу, вважається його вихованцем. Десна в атаці, Богдану м'яч втрачає. Сидорчук стає на його шляху. Бурда на лівий фланг передачі, Миколенко грає в дотик вперед. Буярський програє боротьбу за м'яч Тимуру Парцвані. Богданов. Проходить пас Андрія Богданова. Безбородько, простріна передача, Картушов! Ледь не пустив м'яч під ногою Дениса Бойка. Картушов, перебуваючи в оточенні двох захисників «Динамо», він таки примудрився проштовхнути м'яч у бік воріт київської команди. Не вийшло зараз відповідь «Динамо». Шапаренко, Шапаренко на замах обіграє суперника. Шапаренко з м'ячем в чужому штрафному майданчику. Забарився із ударом Микола Шапаренко. Віддає назад на Циганкова. Сидорчук. Шапаренко, Циганков. Шапаренко віддав, тут же відкривається на правий фланг, але контролює його відкривання Андрій Мостовий. Шепелєв, Шапаренко. Сидорчук. Сидорчук двох обіграв, віддає направо на Шапаренка. Простріл! Парирує цей прострільний пас Ігор Литовка. Динамо цей м'яч підбирає. Шепелів знову направо на Шапаренка. Забігає Кінджора, отримує передачу від Шапаренка. Прострільна передача, удар по воротах і 2-0. 2-0 і забиває Віталій Буяльський. Томаш Кінджора забив в першому таймі. Зараз записує на свій рахунок гольову передачу. Віталій Буяльський блискуче конвертує цей пас Кінджора у забитий м'яч. 2-0. Віддає точний пас на Кінджору Шапаренко, і Томаш Кінджора, до речі, зрячою передачею знаходить Буяльського. Підняв голову, він віддав в дотик пас точний на Буяльського. Не встиг Парцвані стати на заваді Буяльському, колишньому партнеру по виступах за «Динамо-2». І Віталій Буяльський доводить рахунок до 2-0 на користь «Динамо» у сьогоднішньому матчі. Відкриває лік своїм забитим м'ячам в прем'єр-лізі в нинішньому сезоні Буярський, до речі. Продовжує йти в наступ «Динамо». Сидорчук підключає Кінджора до атаки. Кінджора з м'ячем. Буяльський падає, і знову Парцвані не встигає, порушує правила, і жовту картку зробляє Тимур Парцвані. Такий от дебют у нього за Олімпік виходить. Випереджає суперника Буяльський. Зупиняє м'яч після передачі Томаша Кінджори. І Парцвані фолить. Ну от момент, найкращий момент, по-моєму, в цьому матчі у Десни. Єгор Картушов був близьким до взяття воріт, але Денис Бойко впорався. «Динамо» отримує право на штрафний. Циганков і Шапаренко біля м'яча. Футболісти входять до числа найкращих бомбардирів команди в чемпіонаті України. Б'є Циганков і м'яч влучає в стійку.
Підхоплює Шепелєв. Шепелєв сьогодні під Бирань виграв. Ще біля чужих, біля чужого штрафного майданчика, що поруч із своїм. Дуже багато. Взагалі Володимир Шепелєв, потрібно визначати, цього футболіста додає з кожним матчем. Солідніше і солідніше. Все більш дорослий футбол грає Володимир Шепелєв. І сьогодні підтверджує це. І ще раз. Дуже небезпечний момент, без шансів для Ігоря Литовки. Якби влучав Циганков у площину воріт. Так, стійка. Стійка, друг воротаря. Десна виграє м'яч на чужій половині поля. Шепелєв фолить в боротьбі із Безбородьком. І Десна здобуває право на штрафний. В першому таймі після схожого штрафного забила чернігівська команда, але, ще раз повторюю, і Міреков в положенні поза грою побував в тому епізоді. Зараз подача Картушова. Вибиває м'яч головою Микіта Бурда, Буяльський на підбиранні. І спокійно Буяльський б'є м'ячем в ноги Картушову. Від Єгора м'яч покидає межі поля. А от для Динамо. Михайло Сергійчук, ще один зимовий новачок Десни, виходить на поле зараз, міняє Дениса Безбородька. Є жовта картка в пасиві Безбородька і не було моментів Дениса. Останнім клубом 27-річного Сергійчука була полтавська Ворскла. Але там дуже мало ігрової практики отримував Михайло. Денис Фаворов. Передача на Артема. Незручний пас, і Артему важко було зупиняти цей м'яч. Це тут же використав Михайло Сергій Сидорчук, перепрошую. Михайло Сергійчук поки що ще не використав, тільки вийшов на поле і створити нічого не встиг. Сидорчук обіграє Богданова, віддає на лівий фланг. Буяльський. Довга передача на хід Русину. У Русина хороша швидкість, але пас цей надто сильний. І Литовка забирає м'яч у руки. Михайло Сергійчук, повертаючись до нього, нагадаємо, забував у ворота київського «Динамо» в сезоні 16-17 років, коли виступав за «Олімпік». І в тому матчі «Олімпік» обіграв «Динамо» з рахунком 2-1. Настирний дуже футболіст, бойовитий футболіст Сергійчук, атлетичний гравець. І зараз, от бачите, нав'язує боротьбу Шабанову. Цьому екс-одноклубнику по Олімпіку і заробляє штрафний для своєї команди. Подача, удар поворота. Денис Фаворов пробиває. Дуже небезпечний цей футболіст при стандартних ситуаціях. В першому таймі теж завдавав удару по воротах київського «Динамо» після стандарту. Проте удар був не сильним. Захисник, який стояв на стійці, вибив м'яч. Якби не захисник вибив м'яч, то Денис Бойко, безперечно, встигав реагувати на цей удар.
Богданов фолить. Збиває Віталія Миколенка. Цигенков заробляє штрафний. Шепелев. Шабанов. Шепелев. Назад передача в виконанні Циганкова. Інджора. Сидорчук. Проходить пас на Русина. Русин зачепився за м'яч. Грає на Циганкова. Циганков повертає м'яч Назарію Русину. Той виконує подачу. Литовка грає на виході. Порушує правила Буяльський проти голкіпера Десни. Сімдесят восьма хвилина поєдинку. 2-0 на користь Динамо. І ситуація виглядає під повним контролем команди Олександра Хацкевича. Картушов. Хороша передача Картушова. Сергійчук. Бойко грає в цей м'яч. Сергійчук зіштовхується з голкіпером Динамо. І жовту картку отримує Михайло Сергійчук. Дуже хороший пас у виконанні Єгора Картушова. Ярослав Козик показує Сергійчуку, за що попередження, за гру прямою ногою, за небезпечну атаку голкіпера Динамо. Дуже-дуже небезпечний зараз момент був, тут все було натоненько, ви розумієте прекрасно, не зіграй Бойко в цей м'яч. Сергійчук своєю грою на пенальті провокував. Бойко м'яч зіграв. Бойко випередив Сергійчука. Сергійчук в свою чергу в'їхав у голкіпера київського Динамо. І справедливе попередження для форварда Десни. З іншого боку, в цьому епізоді типовий Сергійчук. Він дуже сміливий. Він в кожному епізоді в боротьбу йде до останнього. Він ніколи не виключається. Хороша передача Картушова. Така от м'яка, елегантна і інтелігентна. І Денис Бойко виручає свою команду в епізоді один в один із Сергійчуком. Гущан розминається, Бойко не зможе продовжити гру. Ого! Вже Динамо після матчу у Чернігові втрачає не лише свого меча, а й свій щит. Франсоль, нагадаю, через травму був замінений ще в першому таймі. Бойко поки що залишається на полі. Але теж тримається за плече. Георгій Бущан вчора грав за молодіжну команду Динамо, за Ю-21 проти Десни, і Динамо обіграло чернігівську команду 8-0. Вітор Буено відзначився хет-триком. Тим часом кияни отримують право на кутовий. Подача.
Не доходить справа до удару. І Картушов, по-моєму, він боровся з Кіндьорою. Зараз вибиває м'яч за межі поля. Ще один кутовий будуть виконувати динаміці. Циганков, поруч із ним Шапаренко. Розігрує стандарт кияни. Шапаренко відпасовує назад. Шепілєв. Ще назад. Сидорчук дає діагональ на лівий фланг. Там боротьба за м'яч. І Гіченко вибиває м'яч головою. Плюс порушення права з боку Микіти Бурди, фіксує арбітр. Томаш Кадар іде у гру. Перший в офіційному матчі «Динамо» в 2019 році з'явиться на полі угорський центральний захисник. Бойко все-таки заміна не потрібна. Русин віддавав передачу на Шапаренка. Перехопили м'яч футболісти Десни. Фаворов проходить, Миколенка віддає по своєму флангу. Сергійчук, Шабану проти нього, і знову штрафний заробляє Михайло Сергійчук в боротьбі із Артемом Шабаном. Розіграли швидко футболісти Десни. Фаворов, Денис Фаворов. На Сергійчука передача, простріл, Артем Фаворов доводить справу до удару, є удар і гол! І це Картушов. І це Картушов. Десна скорочує відставання в рахунку на 83-й хвилині. Десна заплітає інтригу у цьому матчі. Динамо Київ в нинішньому сезоні не виграло жодного поєдинку в чемпіонаті України, в якому пропускало. Про це потрібно зараз нагадати. Неуважно зіграли в обороні динамівці. Кіндьора не встежив за Артемом Фаворовим. Шепілєв невдало вибив м'яч. І той потрапив до Картушова. Циганков не встиг зреагувати. А Фаворов наплатив першим дотиком. Забив м'яч у ворота Дениса Бойка. Перший гол Фаворова в чемпіонаті. Картушова, перепрошую. Єгор Картушов, так? Він забив першим дотиком. Перший гол Картушова в чемпіонаті. І за 6 хвилин до завершення основного часу матчу Десна скорочує відставання, і цей гол Картушова дарує надію чернігівській команді на порятунок. Зараз це вже інша Десна, агресивно грають на чужій половині поля чернігівські футболісти великими силами. Центр поля переходять Томаш Кадар, готується до виходу у гру. Виграють в центрі поля боротьбу чернігівські футболісти. Передача на Сергійчука. Бойко виходить із воріт. Сергійчук падає без порушення правил. Падає. Динамівці вибивають м'яч. Зараз от чомусь от багато сумбуру стає в обороні київського Динамо. Картушов. Подача. Бурда вибиває м'яч. Кіндьора вибиває в аут. Заміну може зробити зараз Динамо. Є пауза у грі. М'яч покинув межі поля. Дивимось момент. Сергійчук в оточенні двох захисників. Силова боротьба із Бурдою. І він першим встигає до м'яча. Намагався перекинути Дениса Бойка, який вийшов із воріт. Михайло Сергійчук. Але перекинув м'яч не сильно. Томаш Кадар замість Сергія Сидорчука виходить на поле. Це означає 5 захисників буде грати Динамо.
Це жест, що показав кадр своїм партнерам по команді. Десна в атаці. Сергійчук кидає за бокової лінії, кидає далеко. Боротьба верхова, Шабанов вибиває м'яч, ще боротьба. Мостовий підбирає, віддає назад пас. Огіря тут. Огіря пасує праворуч, Парцванія. Знову назад передача від Парцванія. Огіря, пас на Мостового. Під тиском Шепелєва помиляється Мостовий з передачею. Циганков. Вперед передача. Не знаходить там вільного простору для своїх манерів Назарій Русин. Миколенко м'яч підхоплює на лівому фланзі. Шапаренко. Забігає Миколенко. Шапаренко йде в дриблінг. Втрачає м'яч Микола Шапаренко. Артем Фаворов. Пас на правий фланг. І Циганков порушує правила проти Андрія Богданова. Десна швидко розіграє цей штрафний. Довга передача вперед. Кадр не дістає м'яч. Кіндзьора вибиває, здавалось, невдало, але поруч із ногою Сергійчука м'яч проходить з м'ячем Динамо. Кадр. Передача на правий фланг. Ніхто не чекав на цей пас Томаша Кадра. За боковою лінією Десна. Мостовий. Пас на Сергійчука, то в офсайді. Ви знаєте, ще 10 хвилин тому нічого не віщувало настільки нервової кінцівки матчу для київського Динамо. Тут Сергійчук дійсно в положенні поза грою. Михайло Козак готується до виходу на поле у складі Десни. Швидкісний атакувальний хавбек. Останнім клубом, якого був винниківський рух. Ну, грав за ФК Львів, за Олександрію, Ворсклу, Алчевську Сталь. За Чернігівську Десну свого часу теж пограв Михайло Козак. Міняє Владислава Огірю. Сьогодні Козак дебютує у складі Десни після свого повернення у Чернігівську команду. 90 хвилина матчу. І Міреков під тиском Русина вибиває м'яч за межі поля. Кутовий для киян. Давайте подивимось, як вони розберуться із цим епізодом. Парцванія не влучає по м'ячу, а і Міреков вже ризикувати було ні до чого. Знову ж таки повторюємо, Русин футболіст швидкий, дуже настирний. Боротьбу він не імітує, це якраз не той форвард, що буде імітувати боротьбу, просто позначати боротьбу із захисником. Розіграють кутовий динаміці, чи все-таки будуть виконувати подачу від прапорця? Подачу готують. Є подача. Мостовий м'яч головою вибиває. Шапаренко підбирає. Ще раз подача в штрафний майданчик. І Міреков вибиває головою. Знову Шапаренко із м'ячем. Випускає за межі поля м'яч. Русин фолить в боротьбі з Денисом Фаворовим. Навіть жовту картку зараз Русин може отримати і отримає від Ярослава Козака. У нас же компенсований арбітром час пішов. 4 хвилини, додав Ярослав Козик. Денис Гармаш готується до виходу на поле в складі Динамо. Остання заміна від Олександра Хацкевича. Рябоконь вже всі три зробив. Знову втрата м'яча. Динамець на своїй половині поля. Русин вибиває м'яч Шабанов. Богданов на підбиранні. Денис Фаворов атакує його Шапаренко. Фаворов встигає віддати пас на правий фланг, але це вже була передача в боротьбі, передача не точна. І Миколенко вибиває в аут. Зараз подивимось, кого Гармаш поміняє. Готовий до виходу на поле Денис Гармаш. Міняє Віталія Буяльського.
Не поспішає Буяльський покидати межі поля, чим дратує вболівальників Десни. Хоча для своєї команди все абсолютно правильно робить Віталій. Перевага Динамо один м'яч, ситуація, коли нічия не влаштує абсолютно київський клуб. Ну і Гармаш виходить, Десна кидає за боковою лінією. Сергійчук, далеке вкидання, скидка. Виходить м'яч за межі поля, удар від воріт буде виконувати Денис Бойко. Міреко випускає м'яч за межі поля. Буває далеко Бойко. Гармаш м'яч підбирає. Миколенко. Вперед пас по своєму флангу. Неточна передача. Парцвання вкидає за боковою лінією. Богданов пасує вперед. Тут боротьба за м'яч. Здавалось, виграв її Козак, але вибиває Томаш Кадер. Міреков грає на парцвані. Знову передача назад. І Міреков. Богданов. І Міреков. Гіченко. Довга передача в виконанні Гіченка. І порушення правил. Михайло Козак фолить у боротьбі з Кіньорою. Я скажу так, Михайло Козак фолить у боротьбі з Кіньорою на думку Ярослава Козака. Ми бачили в повторі цю боротьбу. І свисток – це абсолютно відповідальність арбітра. Ігор Литовка. Довга передача в його виконанні. Шабанов виграє повітря. Гармаш виграє підбирання. Вибиває м'яч Денис Гармаш. І фінальний свисток дає Ярослав Козак. 2-1. Київське Динамо обіграє Десну. 2-0 великіяни. На 25-й хвилині Томаш Кіньора відкрив рахунок. На 69-й хвилині після передачі Кіньори забив Віталій Буяльський. Але чернігівська команда зусиллями Єгора Картушова зуміла скоротити різницю в рахунку. Сталося це на 83-й хвилині і перетворити кінцівку матчу в інтригуючу, нервову. Динамо вистояло, не пропустивши від Десни, і святкує перемогу. 2-1 на користь київської команди. 44 очки набирає Динамо і зараз скорочує своє відставання від Шахтаря до 4 пунктів. У Шахтаря буквально за годину матч на виїзді проти Чорноморця в рамках 20-го туру чемпіонату української прем'єр-ліги. Цей матч дивіться на нашому каналі. Ну а зараз передаю слово експертам. Програма «Тур онлайн» до вашої уваги. На цьому прощаюсь. Коментував для вас цей матч Віктор Вацько. Щастя вам, здоров'я, миру. Зустрінемось.